того. Старі люди, чуєш, колись так казали, що хай цибулю садити вже то де, як жеби в болоті квакають, як вони вже чують тепла, розумієш? Ну а тепер де люди сніг згине, вже йдуть та й садять. Така до Благовіщення каже, землю не рушити, нічого не садити, бо земля ще мертва, Бог не надихнув її, аби вона ще ну, дихала, розумієш, аби ще дихала. Ну а тепер люди не питають, говорять. Що до Спаса, каже, ні в якому разі не треба бульбу на насінні копати, каже, бо вона не буде давати плоду. Ота бульба, що до Спаса копати на насіння, вона не буде давати плоду. То дотримували, а тепер ніхто нічого не питає. Та його таке.